вони як паразити, вони без нас не можуть існувати. Я зараз перетну межу. Дівчата, щоб ви знали. За кого ви все ж таки в 19-му році голосували? Політик номер один в світі був Путін. Цього в Україні немає. Фемінізму. Так. Чи егоїзму? Є домашнє насильство тільки в іншу сторону. Жінка б'є чоловіка? Так. Це мене сексуально збуджувало. Але як вона мені подала чай? Вже хлопці приводять наречених, і що, і як батько реагує? Я кажу, нафіга? Як? Всі жінки на вас образяться. Це моя психотравма дитинства. Острах Олега Скрипки. І... мене як музику мало хто знає. Здрастуйте. А всі мати український паспорт – це буде велика цінність. Якщо одним словом сформулювати майбутню національну ідею, яке б слово ви обрали? Я Головіка. Бачу, це лікає. Так, ну звісно. Злікало. Тут я взагалі загубився остаточно. Ну, українці мусять не відставати від хасидів. Механізм, щоб розпліднюватися. Хто-то любить любов, а хто-то любить резинових жінок, скажімо так. І це погане виховання жінок, він насправді в світі воно панує. І в Україні оці інстасамки. Є хвороби, епідемії і тому подібне, є фемінізм. Є оці, ну, ЛГБТ, вся історія. Але я за здорове суспільство. Механізм, щоб розпліднюватися. Олеже, я не просто так вас запросив саме в це місце, тому що, відштовхуючись від тих заяв, які я бачив і які я чув, ваших заяв, то у мене і склалося враження, що я наче загубився у трьох соснах. І я хочу все ж таки за вашою допомогою знайти вихід з тих трьох сосен. Наприкінці літа ви стали рекордсменом, давайте так казати, по гучності, по скандальності заяв. Нащо ви це робили? Я, по-перше, цього не робив. Я не робив заяв. От, по-перше. Але ж ви говорили. Для того, щоб заяву, ну, наприклад, от ви почули, чи якась там дівчинка там на периферії почула, ну, ми всі знаємо, ми знаходимося в інформаційному просторі, так? Для того, щоб себе почули, і щоб там Ютуби це підняли нагору, треба що зробити? Заплатити. Угу. От, і якщо мої слова хтось почув, це означає, що за них хтось заплатив. Питання, Олексій, хто заплатив за мої слова, щоб їх почули люди? Тому що я якби спростовував те, що ви називаєте заявами, і це ніхто не почув. А те, що називається моїми заявами, їх почув. Хто за це заплатив? Я не знаю, а хто? Питання, хто? У вас є здогадки? Ні, ну я знаю відповідь, а от питання. Я не знаю. Ну ви ж працюєте в інформаційному просторі. Ну мені здається, що Олег Скрипка доволі авторитетна. Авторитетна особа. Хто замовляє? Ми знаходимось, ну, на війні. Угу. І Скрипка – це хто? Це opinion leader, так? Так. Кому цікаво облити брудом opinion leader, який називається, ну, який є в Україні? Питання. Ну включимо безліч логіку. Варіантів взагалі тому роботу. Безліч. Наприклад. Ваші конкуренти по шоу-бізу можуть бути. Можуть бути якісь політики. В них немає такого ресурсу. Ну кому щоб ви насолили? Ну кому ви насолили, хто витрачає гроші? Кому насолив, наприклад, Бандера? Ну, оркам. То ви вважаєте, що вас замовляють орки? А ви думаєте, що ні? Ні, я просто запитую. Ні, ну от є постаті, які авторитетні для всіх українців. І, ну от, і ця історія починається з Мазепи. Пішло ІПСО, що Мазепа здає Україну полякам через батюшок, через церкви. І українці самі повстали проти Мазепи, проти шведів. І отак на ручках, на блюдечки з голубою кайомочкою віддав Україну
москалям. І цей інструмент, він дуже сильний, і от він запроваджений також. Ну, тоді ще важливішою на тлі цього стає сьогоднішня наша розмова, тому що дійсно нам треба в цьому розібратися, аби скасувати, відкинути всі ці спроби орків, зокрема, якось зіпсувати ваше ім'я. Давайте тоді покроково. Згадаємо той самий фестиваль, в якому ви взяли участь, наскільки я розумію, зненацька. А ви про це? Чорногорія. А, в Чорногорії. Коли ви зненацька, навіть ви не планували, але вийшли на сцену, заспівали. Ви не знали спочатку, що на тому фестивалі збираються кошти для російських музикантів-іммігрантів? Я заспівав з чорношкірою співачкою, яку звуть Гледіс, по-моєму. От, і наскільки я знав, що це збирається фестиваль, і це правда. Вони збирають кошти для українських дітей із Одещини, із-під Харкова. І це діти, які переселенці, їм купляються музичні інструменти і передаються. І мій дуже добрий знайомий – це Макс. Боже, зараз згадаю. Прізвище забули. Це бувший директор Гребінщикова. Ага. Макс, боже. Ага, я не... Зараз згадаю. Макс Ланде. Макс Ланде, він підтвердив, що він отримав ці кошти і передав дітям. Тому що, Олеже, тому що я у Фейсбуці читав, що там організаторка якась. Добре. На нашем марафоне не обошлось без экспромта. Накануне я узнала, что в гости заедет украинский музыкант Олег Скрипка. Мы знакомы более 20 лет. Когда-то со своим проектом «Кабаре» Олег выступал на «Усадьбе джаз». В конце вечера я пригласила Олега на сцену и вместе с музыкантами-беженцами из России, а еще и прекрасной певицей Глэдис из Франции, случился прекрасный джем-сэшн. На одной музыкальной частоте и во имя мира. Какие-либо злостные комментарии в мой адрес или в адрес Олега, пожалуйста, оставьте при себе. 21 августа в Опле Видоплясова дадут концерт в Будве. Ну, організаторка, вона виявилась, вона бувша росіянка, зараз вона з 12-го року, вона англійка, і вона там в Англії живе. Але коли робиться великий фестиваль, і всі українські зірки виступають під Рігою, цей фестивальчик, як це місце називається? А Лайма Вайколі в Юрмалі? Да, в Юрмалі виступають. Лайма Вайколі рандеву. Всі українці там виступають, і це іпсошка не була прокачана, і вона, ну, не вистрілила. А перед Днем Незалежності, коли ВВ грає ключовий концерт України в Брюсселі, в центрі Європи, оці всі іпсошки були розкачані, як попередні, що Скрипка, Фашик, були розкачені перед Євробаченням в Україні, в Києві. То все ж таки, а на тому фестивалі збиралися кошти на підтримку російських музик-мігрантів? Звідки я знаю, але не це важливо. Бо це було в інформаційному просторі. Так, да, це було в інформаційному просторі. І те, що ми зараз розмовляємо, це є задачою ІПСО, що ми продовжили цю хвилю. Ми зараз скасовуємо це. Ми не скасовуємо, ми продовжуємо цю ІПСОшку. Ми не скасовуємо, а ми її продовжуємо. Тому що ви маєте на увазі? Ну, якщо я виступив на фестивалі, ну, я не виступив, я просто там проходив, бо в мене були концерти наступного дня. Мене запросили, я не знав. Навіть якщо я раптово сфотографувався з росіянкою. Якщо ми про це говоримо, ми качаємо цю хвилю. І коли купа артистів українських можуть десь засвітитися, може десь з'явитися, але це не прокачується. Ви все ж, ми про це не говоримо. Це означає, що, ну, там не працює ця вся схема. Я думаю, ви як людина масмедійна знаєте, як працює, як воно працює. Так. От який механізм? Довіра, перш за все. На довірі все будується. Боти плюс ідіоти. Ну, так звісно, на довірі. Корисні ідіоти. Так. 70% ботів я просто бачу по своїх пабліках. 70% ботів, і включаються реальні люди, які оце все, а
Ну, але один мій знайомий журналіст, він сказав, що от будь-яке ІПСО, будь-яка інформаційна хвиля, вона живе ну, там, день, два, три. От і той факт, те, що ми про це зараз розмовляємо, ми якби підкачуємо, продовжуємо підкачувати. Все ж таки, ось БГ, машина времени, вони теж не були для вас авторитетами? А я вам скажу, що це, напевно, 15-й, може, 14-й рік біля Берлінської стіни бувшої. Я в Берліні зустрічаюсь, там була акція така, ну, в підтримку України, скажімо так. І ми пам'ятаємо, що Андрій Макаревич, він ходив там ще з жовто-блакитною стрічкою там колись, поки його там не приборкали. От. І це не ми з ним розмовляли, а це журналісти там його питали. Він да, за Україну. І продовжується ця теза. Ми брати, як ми можемо там братерські народи воювати одне з одним. Я тоді, от тоді мені вже, ну, однозначно, я в принципі був такої думки, але однозначно я зрозумів, що це треба для себе цю тему хороших росіян закрити, тому що у нас дуже різна прошивка і у нас різні задачі, як реалізації народу, скажімо так. Але вони як чужі, як паразити, вони без нас не можуть існувати. Тобто їхня парадигма існування без нас не може бути. Не може бути. Ну, як без інших також народів. Але ми ключові. Ключові в їхній оцей і псошній всій історії. І це ж не дарма я кажу, що ну, не існує ну, якби, гена росіян. Це правда. Вони, ну, їхня концепція з 18 століття, з Петра І йде, там, з Катерини і тому подібне. Це занадто малий період, щоб вони сформувалися як нація взагалі. І генетично, ну, точно, вони і по крові вони не існують. І тому ми не можемо навіть обговорювати, ми брати чи не брати, бо нема з ким ну, братерствувати. Після нашої перемоги Олег Скрипка, як громадянин України, як дуже крутий виконавець і лідер думок, як він бачить відновлення відносин з Росією? Ніяк. От просто ну, нам треба будувати відносини з європейськими країнами. Ми багато знаємо про культуру ну, хоча б от наших братів, реальних братів і сусідів поляків. От ми багато знаємо. Нічого не знаємо. І, ну, принаймні, ми мусимо це як мінімум ми мусимо знати про росіян не більше, ніж про поляків. Це як мінімум. А як максимум, вони, поляки, нам реально брати і реально вони нам допомогли от, ну, в цей час. І допомагають. І вони з нами розділяють одні цінності. І тому ми мусимо знати, ну, як, ну, там, я думаю, разів 10 більше про культуру поляків, про їх історію і комунікувати з ними, ніж з тим, от, що зараз там відбувається. Там, ну, там це угрупування, це якби злочинне. Так звана Росія. Да, називає там федерацію. Щодо справжності, ми з вами обидва так сталося, народилися по той бік кордону в так званій Росії. Ну, ми не вибирали, пробачте, нас ніхто не запитував, де нам слід було народитися. Так сталося, ми обидва знаємо ту систему наскрізь і глибше. Потім ви прожили там, дорослішали ви там, потім була Україна, а потім 5 років Франції було. Я нічого не проплутав? Ну, приблизно. Тільки я народився не в Росії, а в Таджикистані взагалі. Але, ну, добре. Але ж дорослішали все одно. Так, все одно. Так, ви так, в Росії. Так, все так. Правильно. Так. Ось. І потім 5 років життя у Франції. Олеже, ви стали європейцем? Я вважаю, що я українець французького розливу. Тобто в мене європейський підхід. Ну, так виплакався, виховався європейський підхід до поваги, до шани, до любові, до своєї землі. Тому що мені здається, що ми мусимо як патріоти і визріти як особистості. Треба, щоб воно визріло і щоб воно для нас було природне і натурально, не тільки на генетичному рівні, а у нас з тобою не може бути на генетичному рівні, тому що ми тут не народилися. Це патріотизм по вибору.
по вибору. І це позиція. Це позиція, і це ти вже як особистість це робиш. І мені здається, що це, ну це там рівень, ну якби крутіше. То що таке європейськість? По-перше, це там цінності, це все демократії, равенства. В тому ми до цього ще не дійшли, до цього ІПСО. Це повага навіть до жінки, повага до дітей, повага навіть до людей, які мають іншу точку зору, вже не кажучи про там представників інших націй, рас, там ЛГБТ і тому подібне. Це все треба абсолютно, якщо ти не розділяєш навіть ці ціни, але ти мусиш це нормально, абсолютно доросло це сприймати. З цим у нас в Україні велика проблема до сих пір. Припустити, що людина може мислити не так, як ти. Угу. А цінності цивілізованого світу, які вони відрізняються від європейських цінностей, з вашого погляду? Та, напевно, ні. Ну, це я не хочу заглиблюватися. Це, ні, а я ж хочу. Чому? Знаєте чому? Ви зараз зрозумієте, чому я хочу заглиблюватися. Тому що мені здається, вкрай цікаво вас з'ясувати, чи відрізняєте ви європейські цінності від цінності цивілізованої країни, яку ви собі так уявляєте в своїй голові. Тому що... Ну, тобто майбутнє України? Так, тому що в Україні є свої традиції, своя історія, свої цінності. Ви на цьому вже зауважили. І чи варто нам пірнати і сприймати європейські цінності? Можливо, дійсно, варто залишатися на своєму полі і розвивати свої, і заглиблюватися в своє? Так, як Шевченка сказав, я не пам'ятаю точно, там, пізнавати чуже і свого не цюратися. От і все. Тобто, спиратися на свою природу і вчитися в інших. Все дуже просто. В одному з своїх інтерв'ю ви зауважили, що в Україні є жлобство. Але на де жаль, його немає, того жлобства? Ніде, воно скрізь є. Тобто, воно скрізь є, звичайно. Ну, бичка, вона скрізь є. Просто, якщо це не ідентифікувати як хворобу, тоді ми і не вирішимо наші соціальні і політичні, і культурні проблеми. І, в принципі, інструмент КГБ завжди був невігластво, чи кремлівців. А жлобство взагалі, то з вашого погляду, великовно? Тому що... Звичайно. Великовно. Так. А тоді я вам можу зараз, знаєте, з вами посперечатися. Я не хочу узагальнювати, я взагалі не люблю узагальнювати. Але візьмемо Францію, в якій ви прожили 5 років. Мені окремо відомо принаймні декілька випадків відчайдушного жлобства з боку французів. Коли один знайомий протягом тижня зі мною радився, чи варто йому, йдучи на побачення, купляти пляшку вина, чи не варто. Я кажу, ти що, з глузду з'їхав, чи що? То це ж додаткові гроші. Хіба це не жлобство? Тобто це різно, якби прочитання слова жлобство. Тобто, добре, а що ви вкладаєте в це? Ні, жлобство – це відсутність культури. Я маю на увазі відсутність культури. Жлобство, коли людина там якби економить на чомусь абсолютно безглузда, це тільки маленька частина. Як ти мій знайомий француз? Ні, якби це поняття жлобства, це маленька частина. Там велике те, що я вкладаю, це відсутність культури. Тому що це теж відсутність культури, ти не знаєш, якщо ти інвестуєш, скажімо, кошти на побачення, ти інвестуєш кошти в себе і якби в свою там наречену, скажімо, як потенційно, да, як в особистість і в своє майбутнє. І тоді твоє майбутнє може розгортатися набагато більш розкішно, ніж коли ти зекономиш на пляшці вина на 5 євро. І тоді в тебе не буде майбутнього. То у цьому разі ми менше жлоби за французів. Це все складно. Це ж ми якби навішуємо ці ярлики, і ми знаємо, що це тільки ярлики. А суть, вона завжди складніша. Ви згодні з тезою про те, що українське суспільство одужує швидше за українських посадовців? Хороша теза, тому що наші посадовці, вони з минулого суспільства. А що з ними робити? І наше минуле суспільство, і наші минулі опініон-лідери, вони привели до війни. А міняти?
Ну а що робити? Так що ж, ми ж вагонами не можемо їх завозити. Не можемо. Де знайти? Треба виховувати нові покоління. Ну, це природній процес, знаєте, ну як... Ну це, скажімо, така важка метафора, вона так є. От скошується трава, і вона виростає нова і більш сильна. І коли мені говорять, от багато українців було знешкоджено, їх виїхало за кордон і тому подібне, я кажу, це тяжко усвідомлювати, і дійсно у нас ми втрачаємо часто густо найкращих людей, але давайте порівняємо зі скошеною травою. І Україна завжди породжувала молоде покоління, треба вірити в цю землю, що вона надасть нам і в тому числі хороших політиків. У нас скільки було хороших творчих людей і геніїв різних, і хороші політики були в минулому, сильні особистості, і вони обов'язково з'являться в майбутньому. А кого зі старої гвардії політиків ви викреслили? Я в цьому не розумію. Тут треба бути спеціалістами, щоб розібратися з цими вкидами. Але ж ви виборець? А? Ви ж виборець, ви ж берете участь у виборах. Ну як? Я теж на цьому не знаюся, але як виборець, як пересічна людина. Когось ви, напевно, викреслили вже зі старої гвардії? Я зараз озвучу таку тезу, що уявляєте, велике підприємство, і всі приймають участь в голосуванні, хто буде директором заводу. І як там грузчик-вантажник, він може знати, яка людина може бути директором заводу і які якості потрібні для того, щоб... Але якщо він знає, що той директор заводу дав вказівку розпилити 10 останніх винищувачів, які захищали завод, той... Він же не може знати, це правда, чи це ІПСО... Але ж це факт? Чи це ІПСО зі сторони... Але ж це факт? Ну, можливо. Ну, я не знаю. Ну, я чесно не знаю. Ви вкрай обережно висловлюєтесь, я ось помітив. А якщо я буду... Я вкрай обережно висловлююсь, і я є просто жертвою дуже потужних ІПСО. А якщо б я ще щось там... Але ж, Олеже, погодьтеся, якщо ми не будемо все ж таки цьому приділяти уваги, то у нас нічого не буде, не станеться перезавантаження і політичної нашої системи, і нашого життя, якщо ми не почнемо розбиратися. Я вірю в чудо, тому що... В чарівника на... Як його на хмарах, на блакитному гвинтокрилі? Ні, на хмарах. Тобто я в Божу провідну силу я вірю, тому що те, що сталося з Україною, що наш президент є актор, КВНщик, який, як оце, армреслінг, як воно називається? Армреслінг. Тобто до нього політик номер один в світі був Путін. А зараз політик номер один в світі – це КВНщик, українець. От, а це чудо. А політик? Політик. Ми, знаєте, ми в дитинстві всі дзюрилися і какали в штаники, але це не означає, що ми зараз теж дзюримо і какаємо в штаники. Я хочу зауважити, що Америка теж мала президентом актора, який став найпотужнішим президентом в історії. Ну, принаймні, це не тільки моя думка в історії Америки. Я маю на увазі Рональда Рейгана. Так. Після Рейгана жодного нормального президента, лідера не було, на превеликий жаль. Може, треба артистам тільки йти? Ось у мене теж це... І це мене муляє, коли дійсно згадують Зеленський актор. Він колись був актором, як колись ми були студентами, школярами, діточками, які після дзюрилися і какали в штаніки. Зараз це політика, мені здається, що він став за понад 30 років незалежності справжнім президентом. До речі, чи згодні ви з цим, чи ні? Це зараз буде, починається хейт зі сторони артистів, що в тебе паралель, що бути артистом – це дзюритися в штані. Ні, ви перекручуєте. А це ж і все, є перекручування. Так, а ви не почули мого запитання. Ви вважаєте, що те, що він визрів як особистість – це вже факт. І так. Чого це обговорювати? Чи вважаєте ви, що наш президент діючий став першим за понад 30 років незалежності України по-справжньому національним лідером і президентом? Так, це правда. І
ну, от за часи Богдана Хмельницького, там же Богдан Хмельницький, наскільки я зрозумів, наскільки ми можемо вірити там якимось там джерелам, що він сам був здивований, як його ця хвиля народного повстання, такого козацького, українського, його вивело в гетьмани. Він був шокований, і він навіть був не зовсім готовий. І виявилося, що Зеленський більше готовий для цієї ролі, ніж Богдан Хмельницький. А ви не вірили в 19-му році? Ну, якраз моя теза була, а я, в принципі, напевно, десь передбачав, бо в мене було передчуття, що, ну, як, в принципі, це було логічно, що, що московити нападуть. Тому були багато вже цих знаків. І думаю, ну як буде КВНщик протистояти Навалі? От я собі ставив це питання, як це можливо? От, і так воно і сталося, і протистояв. І, тобто я сам до себе зізнався, що я помилявся. Що помилявся, що життя воно набагато більш складніше, ніж ми можемо собі уявити. Олеже, пробачте мені, будь ласка, я зараз перетну межу припустимості. Так. Не хочете, не відповідайте, бо я сую свого носа туди, куди не треба, бо це ваше право. За кого ви все ж таки в 19-му році голосували? Це таємниця там, приватне голосування, але в принципі, от я тільки що визнав, що я усвідомлював, що може бути загроза нападу, і я усвідомлював, що ну, я так просто так собі моделював, я думав, ні, ну Зеленський не потягне однозначно, ну як актор може потягнути. Виявилося, потягнув. Та за Порошенка голосували? Ні. Ну це випливає з вашої відповіді. Я голосував зараз за когось. Так а там двійко тільки було, там вже два тура я були. Я в другому турі не голосував, я там за якогось радикала голосував. Я не пам'ятаю. Повага до себе, повертаючись знову до критерії поваги, повага одне до одного, без цього, звісно, не можна побудувати цивілізовану країну. Все ж таки, ось в вашій системі цінностей повага, який рядок займає, яку позицію займає? Ну, перша. Перша. Перша позиція. Ну, це на старті. На старті треба поважати людину, а потім вже розвивати з ним стосунки. Чи поважати наскільки близько. Угу. Чи на відстані, чи... Але ще одна ваша заява змушує мене трохи... сумніватися ще одне в повазі. Ще повазі. Одне ні, ну а це ж ваша заява, що фемінізм – це жіночий егоїзм. Моя заява, що цього в Україні немає. Фемінізму? Так. Чи егоїзму? Егоїзму і фемінізму – це зміст того, що я говорю, що цього в Україні немає. І деякі радикальні феміністки, вони не поважають чоловіків, тому що в їхньому світі чоловіків немає. І вони хочуть світ, там, амазонський світ побудувати і тому подібне. І це фентезі. Тому що ми чоловіки є, ми вже є. Угу. І ми створені в цьому світі для того, щоб бути разом з жінками. І ми можемо тільки бути разом, тільки в стані поваги одне до одного. Фемінізм – це погано чи добре? Фемінізм, він потрібен, як у підлітків, підлітковий період, коли вони відкидають батьків. Їм треба самостійність свою побудувати. І це є якби незрілість особистості жінок. Угу. От, і коли вона визріє, жінка, тоді як ми з віком повертаємося до батьків, до поваги, до шани батьків, і з батьками ми можемо побудувати дорослі стосунки. От, і жінкам треба побудувати дорослі стосунки з чоловіками. В минулому в Європі, на жаль, був мачізм. І фемінізм – це реакція на мачізм. В Україні мачізм майже не представлений. Здравствуйте. Представлений? Звісно. Так у нас скільки жінок у владі, наприклад. Просто обмаль. Це не є, ні, мачізм – це домашнє насилля. А ви знаєте, скільки зараз статистика того домашнього насильства? Ви що?
Ну, напевно, в моєму оточенні, в моєму оточенні якраз є домашнє насильство тільки в іншу сторону. Жінка б'є чоловіка? Так. І морально, психологічно, а іноді фізично. І таке. І на сьогоднішній день, на жаль, чоловік законом ніяк не захищений. Так. І у нас асиметрична. Ви бували якісь, ну, колись в магазинах одягу? Так. На якому поверсі знаходиться жіночий одяг? Ой, ну, стоп, по-різному. Стоп. Ну, на другому, може на третьому, на першому. Ні. На першому поверсі знаходиться жіночий одяг, іноді на другому, і аж на третьому знаходиться чоловічий. От. І, щоб у чоловіків, як у мене, не було живота. Щоб вони ходили сходами. І щоб у жінок був живіт? Ні, ми говоримо про рівність. Я, як чоловік, який любить красиво вдягатися, для мене це реальна проблема. Реальна проблема, тому що чоловічого одягу його разів в 5 менше, ніж жіночого. Це мене теж, до речі, дратує. Жіночого. І не говорячи вже про закон. Якщо чоловік порушує закон, і це дуже добре, це дуже добре, жінка дуже добре захищена законом. Якщо жінка порушує закон, чоловік не захищений взагалі. І от це є паростки фемінізму і навіть в нашому суспільстві. То це добре чи погано? Ми говоримо про незрілість ситуації. Ми тільки йдемо до рівності. І про це я говорив. Тому що іноді, звичайно, не можна припускати насилля батьків щодо дітей і підлітків. Але іноді підлітки роблять насилля щодо батьків. І батьки не захищені законом в цьому випадку. Давайте все ж таки до фемінізму. Ви сказали, що жінки потрібно визріти. Що ви маєте на увазі? Їй треба визріти до емансипації. От емансипація – це жінка самостійна, автономна і на висоті своєї персони, своєї зрілості як особистості, вона може зустрітися з іншою особистістю, з чоловіком. От тільки от так і розглядає, і це є цінності європейського суспільства. А наші жінки, вони що, не зрілі? Я пам'ятаю в моєму, як це називається, коли юнацтві, так, в моєму юнацтві, я не розумів, що це за натовпи дівчат красивих перед військовими училищами. От. І це виявляється з радянських часів. Дівчина, якщо виходить за військового, по-перше, вони подорожують, по-друге, вони можуть потрапити за кордон. По-третє, там висока зарплатня. І по-четверте, чоловік десь їздить, а вона може на нормальні кошти собі там тілі-тілі тралівалі. От. І таких дівчат було дуже багато. І це якраз показувало незрілість і паразитизм жінок в залежності від соціальної цієї системи. І ми аж до сих пір виходимо з цього синдрому, сісти на голову чоловіку, потім це був бізнесмен, потім це був там ще хтось, айтішник і тому подібне. Зараз, на сьогодні, і коли я приїхав до Франції, моя майбутня жінка, дружина, майбутня, вона водила автомобіль, вона там мала рахунки в банку, вона мала вже свою фірму, вона знала, як заповнювати там декларації ці податкові і тому подібне. Це мене сексуально збуджувало. І мене самостійні емансиповані жінки, вони реально є, ну, мені дуже подобається, тому що це особистість, і ти закохуєшся не в тіло, в ляльку, губи і бюст, а ти закохуєшся в особистість. Людина, яка розділяє з тобою цінності, вона читає з тобою ті ж самі книжки, вона розділяє з тобою якісь філософські, духовні знання. Ти дивишся з нею цікаві фільми і подорожуєш з нею разом в якісь такі дуже дивацькі місця. Ну, мені здається, що у нас багато таких жінок. Дуже багато, все більше і більше, а таких було дуже мало в радянському світі. Ви знаєте, Олеже, тут я взагалі загубився остаточно, тому що, слухаючи зараз вас, я згадую інше ваше висловлювання щодо
розподілу ролей у сім'ї. Ви казали, що зберегти треба патріархат з елементами матріархату, що ви мали на увазі, ногу мамонту має принести чоловік, а жінка має її приготувати. Чи не здається вам все ж таки це трохи архаїчним? Якщо ви європеєць. Ми навіть не уявляємо, в якому архаїчному суспільстві ми живемо. Якщо ми говоримо про традиції, чоловік, він за своїм походженням мисливець, а жінка за своїм походженням збирач. Ну, я не хочу там внукову, там, ну, умовно. Тобто... Це колись так було. Так. Але ж 21 століття. Чому жінка не може бути мисливцем? Є архетипи, їх ніхто не відміняв. Карл Густав Юнг, його ніхто не відміняв. Є архетипи. Так. Є архетип чоловіка, є архетип жінки. І тільки коли зустрічаються дві людини, як пазли вони складаються, вони можуть зробити синергетичну цю ячейку суспільства. Так. Тільки комунікувати. Ну, коли вони на одній хвилі і доповнюють одне одного. Є капітан, є штурман. Але ж капітаном може бути і жінка, чому ні? Може бути, так. Може бути, але це матріархат. І що? А що в цьому поганого? Нічого, це матріархат. Якщо у жінки є більш лідерських здібностей. Це як в БДСМ. Хто верхній, хто нижній. Вибирайте. Ой, господи. Ну, а що, господи? Це архетипи. Ну, це так. Але ж до чого тут БДСМ? Просто секс. А ні до чого. Просто це, секс. Це не про... Це обмежимось позами. Нічого простого не буває. Ні. А це якраз влазять причавлені архетипи. Якщо людина себе в соціумі не може проявити, вона вдягає латекс. Вона просто не може себе соціально проявитися. Давайте до свобод. Які свободи є лікає, у чоловіка? Я бачу, тебе це лікає. Так, ну звісно. Злікало, перший тому раз. Що, ну, мені вкрай цікаво все ж таки розібратися. Я не марно затіяв цю розмову. Які свободи є у чоловіка, з вашого погляду? Як у будь-якої людини. Тобто чоловік – це людина в першу чергу. І тобто у будь-якої людини мусить бути свобода і вибору, і пресування, і, не знаю, там, комунікування. Там, ці всі свобода чоловіка, а від свободи жінки, вони відрізняються чимось? В ключовому порядку – ні. Звичайно. А в не ключовому? Ну, справа в тому, це дуже, ну, ми чомусь не говоримо про музику. Напевно, треба з музикою ще, все зрозуміло. Ще нарізати і все. Ви все всім довели. Нічого чого не говорити про музику? Мені справа цікаво. Справа в тому, що 98% людей, які будуть нас слухати, вони крім двох моїх пісень не знають. А моя музика – це 300 пісень. Оце і тому, що ми говоримо про БДСМ, про ІПСО, а ми про музику не говоримо. А знаєте, і це чому? Є проблема. Олеже, а знаєте, і це чому? Є проблема жлобства. Ні, знаєте чому? Я не жлоб. Тому ні, що це, для мене... Я кажу про 2%. А це камінчик в мій город зараз був. Для мене завжди було так. Особистість. І я хочу її більш про неї дізнатися, більше її зрозуміти, аби, слухаючи твори цієї особистості, розуміти, що вони дійсно побудовані на крутих принципах, розумієте? Тому що я вам можу навести безліч прикладів абсолютно гнилої так званої російської інтелігенції. Вони наче були геніальними акторами, а за суттю своєю були гнилими людьми. І Табаков, і Калягін, і хто там ще, господи, я навіть їх прізвище вже забув, але їх там безліч. Повний город тих гнилих осіб, розумієте? Наче і Богом поціловані, ну там дійсно вміють грати і круто грають, але ж як особистості вони огидні, і я їх не сприймаю. Саме тому сьогодні я хочу поговорити з вами як з особистістю, тому що ще раз хочу зауважити, Олег Скрипка як музика всім все давно довів. Але хочеться його почути, так, його думки людські. Так справа в тому, що мене як музику мало хто знає. Здрастуйте. А всі, от ті дівчата, які мене, причому просто коли ми говоримо про повагу, яку я отримав просто ну, лавину неповаги, і тому що ну, це питання виховання. Я переконаний, 99% з них
крім двох пісень, не знають. Вони не чули цих пісень і не знають, про що я пишу, і скільки там кохання, ніжності і романтизму, і тому подібне. От і все. Тоді, з вашого дозволу, якщо ваша ласка, перейдемо на моменти виховання. Ми маємо виховувати тоді і слухача. Але зосередимось спочатку на вашій сім'ї. У вас четверо дітей. Зорянці, вона у вас наймолодша зорянка, так? Їй 6. Ну, вже поки ми тут говорили, вже 8. Ой, ну ладно. Так, ми ще тільки півгодинки спілкуємось. А життя воно таке, воно. Ну, швидкоплинно, так. Потім. Неважливо. Хай загуглять. Ні. Олеся, 11, так? Олесі. Потім Устим, 13 років, і найстарший вже 15. І тоді Романові 18, виходить, так. Виходить так. А давайте з дівчаток, бо вони у вас наймолодші. Як батько виховує майбутніх дівчат? Майбутніх жінок. Ну, майбутніх дівчат виховує мама. Ну, взагалі, мама виховує дітей спочатку. Ну, ми народжуємося від землі. Угу. Не хочу ніяк феміністок смикати, але земля має жіночу енергію, тільки жіночу. От. І ми починаємо, ми всі спочатку отримуємо жіночу енергію. І це, напевно, плюс в сторону жінок. Навіть чоловіки, ми спочатку жінки, і ми потім визріваємо як чоловіки. От, а жінки вже визрівають як жінки. Отак. Угу. І тобто мама нормально, природним чином виховує і хлопців, і дівчаток. Потім, виховати хлопців може тільки батько. І це, я думаю, це якраз і починається, може, там, з 10, там, 12 років. Напевно, ти даєш батьківські знання, батька знання, там, якусь мудрість, там, все там, свої поняття. А дівчаткам ми можемо дати тільки любов. Тому що ми не можемо дати матрицю жіночу, тому що вона у нас не опрацьована. Але ж без чоловічої енергії вони теж не можуть. Так, це любов. Ой, зорянка це любов. З Олесею. Це обійняти, взяти за ручку, там щось погратися. Там. Ти не можеш дати ніяких знань, ти не можеш дати цю ж матрицю поведінки жіночі. Угу. Це мусить дати мама. Але ж ви все одно, напевно, з дівчатками зі своїми спілкуєтесь. Ну, я кажу, це щось вкладаєте бавлення, в голови. Гратися, там отаке. Ну, це навіть це більше тактильне, тому що жінки вони тактильні. Тактильні. І я, творча особистість, я теж люблю тактильність. Там, щоб в тебе дитинка посиділа на колінах, це так насолода висока для батька. Оце ця тактильність, я вважаю, що може хтось буде осуджувати, там я її уроки з математикою з неї не вчу. Є вчитель з математики. Uh-huh. От я просто ні про що поговорити, побавитися, пострибати, там на гойдалці, покупатися в морі, от таке, uh-huh. в м'яча пограти. А з хлопцями там все складніше, бо вони вже і доросліші, і в мене молодший Устим, він вже співак. І я йому там. Це він вирішив, до речі. Я це дуже схвалюю. Він не хоче, щоб я його там пихав як артиста. У мене є ресурс, я можу йому допомагати. Він просто... Так він незалежний. Він не сприймає мою допомогу, він не приймає. Там, я хотів, щоб він виступав на фестивалях там, і тому подібне. Як він виріс, він не хоче. От, але там мої поради вислуховує, там, контракти і тому подібне, як з мас-медіа працювати і тому подібне. Ну, наскільки йому цінні мої знання. І старшому також, там, по чоловічому розмовляємо. Там, я даю поради, і в тому числі з жінками. Я там розказую, хто такі жінки, і як треба поводитись, що там, що жінці треба давати, що не треба. От те саме сексуальне виховання, тому що ви сьогодні згадали про дівчаток біля військових училищ. Більше, там, але ж сексуальне виховання, я хочу на цьому зосередитись. Чи є у вас в сім'ї сексуальне виховання? Наприклад, Олеся, вона ж в так званому зараз же пубертатному періоді знаходиться, 13 років. Пубертатний. Це таке.
такий протестний період підлітковий. А у Зоряночки це ось має вже на носі в неї той пубертатний період. Ви сексуально виховуєте дітей в сім'ї? Ну, тут я старомодний. Я не знаю, як це там розказувати дітям. Ну, в моєму випадку, як то кажуть, там вчила вулиця, зараз в школі розказують. Мені здається, не знаю наскільки. Це кожен сам. Мені неприродно, щоб це батьки розказували. Мені здається, що це не функція батьків, все ж таки. А чия? Ну, в диких племенах там були, по-моєму, там сексові консультанти. Може, не дике племя. Олексію, ми дике плем'я. Ми на порівнянні з людьми культурними, ми дике плем'я. Ми ще дуже дикі. Дуже. Може, тому що ми, зокрема, з дітьми замало розмовляємо? Можливо, я не знаю. Ви не боїтесь, що дівчаток вулиця навчить взагалі чомусь поганому? Якщо батьки їм дають оце позитивне ядро, якщо ми дамо їм достатньо розуміння і мудрості, вони самі мусять зробити свій вибір. От, ну, ми як особистості мусимо, і це є наш шлях життєвий, ми тільки і робимо те, що ми вчимось робити вибір. Хай вчаться. Які коди ви вкладаєте в них? Генетичні. Ну, це ж ви зробили, пробачте, ще до їхньої появи. Так? Вклалися, звісно. А потім, після народження, які коди ось в момент виховання їхнього дорослішення, які коди? Коди? Ну, треба дівчаток вчити все ж таки поважати себе, поводитись з чоловіками. Як треба поводитись з чоловіками? От мені здається, що жінки, вони ж ірраціональні, і це хлопцю можна щось там розказати. Ми всі знаємо, що жінці щось розказати нема змісту. Ой, буде у вас такий, всі жінки на вас образяться. Тільки показати своїм прикладом, тільки своєю поведінкою. І жінка, вона чекає, що він не буде щось розказувати, а вона буде щось робити. От. І жінка поважає в чоловікові дієвість. І, наприклад, якщо я дітям щось говорю, що ми будемо щось робити, ми це робимо. От. І щоб в мене слово зі справами не розходилося ніколи. Тому що я виріс, це в мене реальна, це моя психотравма дитинства. І я думаю, що у багатьох мого покоління, що батьки казали, давайте зробимо це, і це не виходило, то що ламалося, ми не їхали, це не ставалося. Ми казали, що побудуємо комунізм, і його не побудували, і оце все отак. А зараз сказав, зробив. Не як у пацана, а просто як людина, яка відповідає за свої слова. І от це в першу чергу. І моя поведінка, моє ставлення до них, там, до тварин, я не знаю, до природи, до себе. От, мені здається, вони мавпують, діти в більшості свої мавпують, тим паче дівчата. Дівчата, вони дуже емпатичні, їм набрехати дуже важко. Жінці набрехати неможливо. Що? Чоловіки, знаєте, що жінці брехати не можна і небезпечно. Як ви вважаєте, Наталя вважає себе щасливою жінкою? Щасливою дружиною? Як всі жінки. Вона іноді абсолютно щаслива, а іноді абсолютно нещаслива. Це як? Ну, тому що жінки, вони із гарячого в холодне, вони дуже емоційні і вони дуже нестабільні. От, і це їх природа, і в цьому красота. Тому що, як природа, вона нестабільна. А як ви вважаєте, який подарунок чи найприємніший момент, пов'язаний з вашими взаєминами, вона частіше за все згадує? Ой, жінки вони згадують стільки, що ми навіть і не здогадуємося, що вони можуть згадати. Ну, ці всі, ми перший раз зустрілися тоді, ми вже стільки років разом. Перший раз ми там їли в ресторані піцу стільки-то років. Вони всі ці дати. Дату знайомства пам'ятаєте з Наталею? Та звичайно ні. Я ж чоловік, я не можу це пам'ятати. Якщо б я був жінка, я б пам'ятав різні, і щоб ми притягувалися одне до одного. Свої а різні. Ви який момент, пов'язаний з Наталею, з вашими взаєминами, згадуєте частіше за все? Для мене жінка – це опіка,
це якби такий материнський момент, і це, в принципі, це, напевно, в чоловікові це закладено автоматично, ну, знов це така прошивка. Ти не думаєш про це, але твій вибір дружини, жінки – це та, з якою ти можеш ну, виховати дітей, от як ти собі розумієш. І, напевно, мені в дитинстві не вистачало опіки, от, і я вибрав жінку, яка вміє опікуватися. От, і мені просто, ну, мені тоді моя майбутня, я навіть це не замислювався, і це мене просто дуже вразило. Вона мені подала чай. Вона мені просто подала чай, я зустрів свою там, ну, дівчину, і вона, ну, вона мені сподобалась як жінка. Наталя, вона мені сподобалась як жінка, але як вона мені подала чай? А як це було? Це було неймовірно, тому що як правило, красиві жінки, вони дуже хамовито себе поводять щодо чоловіків. Ну, вони холодні. Іноді, давай, дуже часто. Дуже часто. От, і вони не посміхаються, вони не дивляться в очі, вони тобі не зроблять жесту ніякого. От, і я, як чоловік, який не зробить ніколи першого кроку, а є такі чоловіки, такі існують. От, і тому ці жінки, вони для мене завжди, ну, вони мене відштовхували. Ну, це, що, дівчата, що ви знали, що іноді ви відштовхуєте чоловіків, тому що ви холодно себе поводите. Ви можете бути дуже палкі всередині, але коли ви холодно поводите, ви найкращих чоловіків ви відштовхуєте. А саме биків, це як жертви ви запалюєте. Тому красиві дівчата, ви підтягуєте до себе оце, ну, це агресивних чоловіків і тих мачо, і ви потерпаєте від насилля саме от вашою такою холодною поведінкою. Це дуже, дуже парадоксально, але це так. І вона мене привабила цією емпатичністю. Я просто був здивований, щоб красива жінка отак себе поводила. Ну, це перший раз моєму. Є інші жінки, ну, там, зараз вже ми в дорослому суспільстві, і жінки є більш дорослі, і вони вже поводяться там до чоловіків з повагою. Є такі, існують. Не всі, але є. От, і тут така повага до чоловіка, я так просто аж дивився. І опіка, так. Да. Ага. А то ви для Наталі п'ята дитина? Ні. Іноді вона для мене дитина. Іноді вона для мене дитина, і я її виводжу на дорослий рівень. Ну, я як... А вона зізріла, ваша Наталя, до речі? Так, да. Ну, вона як творча особистість, да, вона дуже зріла. Ви будете прискіпливим батьком, коли ваші дівчатка подорослішують і приведуть на знайомство з вами своїх наречених? Блін, це реально самий такий шалений страх там, моїх ночей безсонних. От вже старший починає дівчат приводити, вже починається це. Іспити влаштовуєте? Я, напевно, цей, як це, інфантилізм, я не дозрів, от це отримувати внуків на кулі. Ага, не тільки жінки не дозріли, ще й сам Олег Скрипка не дозрів. Та звичайно, в мене немає ілюзій щодо себе. В мене є багато незрілості. І... Давайте поки що не про вас, там цікавіше ось, да. Вже хлопці приводять наречених і що. Як батько реагує? Я кажу, нафіга. Як? Ось у вас нафіга дві дружини було? Я їх не приводив до батьків. Я там вирішував свої питання, а потім ставив батьків перед фактом. А тут в мене питають, а що от ця, я кажу, мені що жити з твоєю? Ну, ти будеш з нею жити, що ти мене питаєш? Ну, хвилиночку, ви, по-перше, батько, а по-друге, ми сьогодні пів розмови говорили про повагу. Вони у такий спосіб демонструють повагу до вас, бо вони привели познайомити. Це інфантилізм. Це вони, я скажу йому, вона класна, ага. А потім в нього будуть проблеми, я буду винний. То ви просто не хочете брати відповідальність на себе. А це не моя відповідальність, я не беру чужого відповідальність, це дуже, дуже важливо.
Це дуже важливо. Ви вважаєте, що Я кажу, це мега важливо. Мега важливо, з ким ти будеш потім жити, проведи тест-драйв. От, ну, щоб а тоді... що це означає тест-драйв? Ну, не, ну тест-драйв, ну, нафіга її, ну, вести додому. Ти, ну... А де, в під'їзді? Що в під'їзді? Ну, що таке тест-драйв, я не розумію. Ну, вирішуй, хай він сам, ну, хоч в під'їзді, я не знаю, це не моя справа. Він, йому 18 років, він доросла людина. Угу. Хай розбирається. Я, ну, нафіга ти оце, ну, от відразу це, ну, такі, фіксуєш ці стосунки. Угу. Ну, а коли вони почнуть приводити якихось... Да, чоловіків... дівчаткам блін, буде якихось, складніше, там, я розумію. Буде там, я не знаю, якісь високі чи маленькі, там, я не знаю. Ну, а, то зріст має бути відповідним. Не знаю, ні, ну, я моделюю, ще там, ну, трішки почекати треба, але це страшно, реально, це страшно. Я не знаю, може хтось подивиться там, ну, вашим досвідом, коли вам приводили, да, як себе треба поводити, ти так починаєш, блін, ну, це... Що б Олег Скрипка хотів змінити в собі, перш за все? В собі? Так, в собі я хотів би от просто чуйку, що говорити, що не говорити на інтерв'ю, бо я потерпаю дуже багато від ІПСО. От, і по-перше, і по-друге, в мене немає чуйки щодо людей. От, є, ну, жінки, знову ж таки, от моя дружина, вона відчуває людей відразу. Вона відразу відчуває, що від людини можна очікувати, що не можна. Я якби, от мене як у японців, в мене там дуже велика довіра до людини. Я хотів би там з людьми будувати якісь стосунки, а потім все одно мені щось понарозкажуть. Я вже дуже обережно, і все одно понарозкажуть, і все одно там, знову ж таки, це не відбувається. Скрипці притаманно відчуття провини? Ні. Ви себе не докоряєте? Ні. А як ви вважаєте, українським політикам, враховуючи всіх попередніх президентів, прем'єр-міністрів, народних депутатів, має бути соромно за те, що вони робили? Це їх відповідальність, я ж не знаю. Але ж ви маєте, напевно, свою думку? А? Але ж ви маєте, напевно? Я не маю. Ну, я не можу бути політиком, тому що в мене немає цього гена там мати владу. А, добре, тоді я вас по-іншому запитаю. Ну, мені здається, всі політики – це люди, які отримують насолоду від влади. Вони туди йдуть. От і це інша структура особистості. Тому я не знаю, може людина, яка має цей інстинкт мати владу, ну, напевно, їй треба прошити теж почуття сорому. Тому що коли ти хочеш мати владу, ти інших людей, ну, забираєш там їхню свободу. Тому що влада і свобода – це антагоністи. От, і, напевно, так. Я ні в кого не збираюся забирати свободу і, сподіваюся, ні в кого свободи не забрав. Тому... Якщо ваша ласка, по-іншому тоді спитаю, я скористаюся такою фразою, не має бути соромно. Хочу... А чи соромно їм за те, що вони свій час не доробили? Хочу зробити таку вставочку. Ну. Ми сидимо в сосновому лісі, угу. Тут багато кисню. Угу. І чи не відчуваєш ти кисневе цей таке отруєння? Ні, а в мене я. Мене просто вже так голова. Це я вас забаюкав своїми запитаннями, але у мене ще кілька залишилося. І все ж таки повернемось до того запитання, яке щойно поставив. Яке? Чи соромно українським політикам за те, що вони свій час, не хочу казати, накоїли, не допрацювали чи не доробили? Як то кажуть, що українці заслуговують таких політиків, вони ж ну, по типу їх вибрали. От. І їм так цей Бог, наш наставник, буддійський вчитель, нас б'є палкою по голові з кожним політиком, з кожної революції і з війною вже. От. І ми стаємо розумніше і, безумовно, ми будемо обирати інших політиків. Навіть от, мені подобається заслуговувати, тому що ну, я не дуже вірю, що ми там їх якось обираємо, ну там якось там вони приходять до влади якимось чином. Ми їх заслуговуємо. І ми визріваємо як суспільство, і визрівають політики. І
було би добре, щоб прийшов, ну там, ну, умовно кажучи, Чорновіл, там якийсь, і відразу зробив, світла пам'ять, зробив прогресивну Україну. Напевно, у нас був такий шанс. Якщо ми прогавили цей шанс, напевно, ми ще були не готові створити суспільство. Ми обрали Ющенка, але із Ющенком ми не змогли провідного суспільства побудувати. Ми були недозрілі, ми були дуже наївні. Я пам'ятаю, от навіть там такі інтерв'ю чи там якісь... там якісь політичні такі статті, там економічні були, вони дуже наївні. От якщо ми почитаємо 90-х років, ну це такий наїв, так смішно було би зараз читати. Зараз ми набагато, ну, зріліші, там, розумніші. Я думаю, я вірю, що кількість політиків перейде в якість. Я вірю, що у нас прийдуть якісні політики, які все ж таки розділять загальнолюдські цінності з українцями, які зможуть в цій країні побудувати круте суспільство. Тому що, от, наприклад, я туром проїхався по Америці і приїхав в Україну, яка зараз на війні, в війні. І я скажу, що в Києві у нас кращі дороги, ніж в Нью-Йорку. Реально, я був шокований. У нас кращі дороги, тобто дороги ми змогли зробити. От, не будемо там оце тему там, доріг, там немає там безпілотників, нам дороги. Це я не хочу [S2] Угу. [S1] Така по факту. Чому ми не можемо побудувати нормальне суспільство? Можемо. Я думаю, що ми це зробимо обов'язково. А хто виїхав за кордон з моменту повномасштабного вторгнення росіян? Вони залишаються українцями? Та це ж така історія, це статистика. Тобто одні виїхали боягузи, просто їм реально в них панічні атаки. Ну, і вони мають на це право. Вони мають на це право. Ну, в них панічні атаки. Вони, ну, їм важко. Я, ну, знаю таких людей. Є ті, що виїхали, вони себе не відчувають українцями. Ну, українські паспорти такі теж є. Є перевзуванці, які виїхали там і перевзуті, і вони там зображають себе українців. І якщо б сюди прийшла, нас завоювала Буркіна-Фасо, вони були буркіна-фасовці, там, ну, такі теж є. Є люди, які, ну, так сталося, їм, ну, розбомбили просто їх домівки, їм нема де жити. Вони виїхали, вони там волонтерять, вони є українцями. Є ті, які повернуться, є ті, які не повернуться. Це життя, є різні люди. От так все перемішується, і в історії завжди все перемішувалося. Я, як невилікований оптиміст. Я вважаю, скільки б нас не було, у нас українці є, якість українського суспільства все одно стає краще. Ті українці, які тут лишилися, вони реально круті, дуже багато крутих людей. Волонтери допомагають, воюють. Ті, хто за кордоном, теж купа волонтерів об'єдналися і якби прокачують ці західні суспільства, щоб вони нам допомагали. Українці найвпливовіший народ в світі. Давайте визнаємо цей факт. І це круто. Це реально круто. Це жахливо, що це сталося за рахунок війни. Ну, сталося, як сталося. Давайте цю нашу якість збережемо. Ви відокремлюєте, наскільки я розумію, згадуючи ще одну вашу заяву, щодо повернення українців до своєї країни. Ви кажете, що для музикантів, акторів, людей вашого цеху мають влаштовувати співбесіди. Так, окремо, на відміну від пересічних громадян, я правильно зрозумів? Люди, які мають вплив. От, так. Ну, це там депутати, відомі люди, ну, політики, лідери думок, блогери, так. Лідери думок, так. То їм мають влаштовувати співбесіди. Я нічого. Ви так сказали. Якщо я був би гетьманом України, ага, я би робив так. А на чому? Але я не нав'язую свою думку, тому що... Ви маєте на неї право. Просто я хочу зрозуміти, Олеже. Люди мають орієнтири, люди орієнтуються дуже часто не на тих людей, які заслуговують бути орієнтирами. Я схильний з вами погодитись. Тільки мені не зрозуміло, на чому має базуватися та співбесіда. І якщо людина не пройшла ту співбесіду,
то це якась заборона для громадської діяльності для цієї людини, чи як заборона виходити на сцену? Можна просто, ну, та можна різні застосувати. Я вірю різним там езотерикам, тарологам і тому. Ну, я вірю. От, ага. Так, я вірю. От, і всі кажуть, що у нас буде дуже прогресивне суспільство, і бути українцем, і мати український паспорт – це буде велика цінність в майбутньому. І це буде дуже, дуже швидко. Давайте приймемо цю тезу, ну, як за наш орієнтир, ми до цього прагнемо. І якщо ти чкурнув, то ти мусиш довести право бути українцем. Як саме? Не знаю. Ну, якийсь екзамен здавати. Наприклад, який, ну, як, з чого? Як от там естонці, вони там, в них екзамен на мову. А там, якщо у них є вже паспорт? Їм, а паспорт треба підтвердити. Підтвердити. Ага. Тобто він анулюється, твоя там, ну, чи, ну, якось підтвердити. Ну, це я не нав'язую. Це як би ДКБ, якщо б я був би гетьманом, я би це ввів би. У нас немає гетьманства, у нас перевзуванство тотальне, але просто це велика небезпека, що перевзуванство у нас буде знову панувати в Україні, ми знову там будемо, підемо до наших старих греблів. От і все. То 100% перевзуванство буде? Воно є, воно буде, звичайно, і, ну, завжди це, ну, це однозначно, тому що, ну, життя, воно дуже, дуже різноманітне. Наскільки воно буде впливове, я не знаю. Що, з вашого погляду, зараз має об'єднати Україну? Давайте залишимо за дужками, звісно, і безумовно, наше прагнення, наше бажання перемоги, яка навіть не обговорюється. Все ж таки, у чому має полягати, з погляду Олега Скрипки, національна ідея України після перемоги? Ключове питання, Олексій. Я тобі дуже вдячний за це. Тому що оце ми, нам лише перемога, лише перемога, лише перемога. Вони полюбили одне одного, кінець казки, і жили там по любові до кінця життя. Ну, так не буває. От перемога – це, напевно, буде тільки початок цієї історії, яку ми будемо, оце, перегорнемо. Сторінку там, я визнаю, що там, я не вважаю, що Україна за 30 років своїх проявила себе як повноцінна держава. От з усіма цими всіма показниками, політиками і тому подібне, з війною повноцінна держава не могла би допустити, припустити війну. Це означає, що ми після перемоги ми тільки почнемо відбудовувати державу, незалежну, самостійну державу. От, і тоді національну ідею треба побудувати. От, і це дуже правильно. Треба її згенерувати, національну ідею. По-перше, ну, це така моя творча така задумка. От ми завжди якось відчуваємо інші народи. От, наприклад, ну, англійці, вони чопорні. Німці, вони там, ну, які вони там, ну, там, якби... Педанти. Педанти. Там французи, вони там такі шарм, там, італійці, там, вони там експресивні, там. Ну, всяке таке. От які українці? От ми самі, якби ззовні, на себе мусимо подивитися, які ми українці, яку би якість ми хотіли для, ну, для себе і для всіх, ну, якби, продукувати. Як то ми... національна ідея, з вашого погляду, має полягати в цій ознаці? Ми почнемо тільки. Почнемо генерувати національну ідею спочатку. Що от ми з собою є в своєму базисі, які ми, от на рівні амьоби, от, ну, як ми себе почуваємо. Потім, от я би от і на що реагують іноземці, які вони приїжджають і залипають на Україну. А такі є, я думаю, в тебе теж є такі. Вони реально так, залипають. Так. От, ми душевні. От душевність, м'якість. От я тільки приїжджаю з-за кордону, і раз, от наша природа, от яка вона? І от вона якось м'яка, така душевна, лагідна, от така от садок вишневий біля хат, оці сівренички, оце все там пісні, такі всі такі з кулінами. От, ну, качечки. Качечки, так. От воно, качечки є скрізь, але от воно, у нас якісь качечки, які качечки, от якось так. І це не є національна ідея, хоча там ми там Шевченко, там це є, ну, в базісі. І потім, ну, я для себе
завжди з'ясував і наголошував, що Україна, вона мусить бути, по-перше, україномовна. Це взагалі, це навіть не обговорюється, як тільки натяк на якісь там, оце толерантність буде після мономовної там ситуації. А потім ми будемо толерувати, коли у нас хворий організм, ми не можемо толерувати ні з алкоголем, ні з наркотиками, ні з чим. Коли ми здорові, ми можемо там бавитись всякі штуки. От. Після цього це мусить бути культура і ще раз культура. І потім, після того, як у нас буде культура, мова і тому подібне, наш культурний продукт мусить бути якісний. Україна мусить бути з якістю синонімом. Поки цього не буде, оце все псевдо-ерзац культурний, неякісний, який представляється українським, його треба вимитати в той смітник, як тих політиків минулого. Я все ж таки попрошу, якщо одним словом сформулювати, хоча б намацати так силуетно майбутню національну ідею, лише одним словом, яке б слово ви обрали? Я не готовий. Я ж не футуролог. Але ж ви людина? Так і що? Українець? Я баяніст, я не футуролог. Це задача серйозна. Задача. Я зараз щось там ляпну, а потім мені знову почнуть розказувати. Не знаю, чи зважитеся ви зараз чи ні, але я все ж таки поставлю це запитання. Чи все ж таки може приберегти? Чи можете, я не знаю, може ви хочете приберегти ці скелети в шафі? Найголовніший острах Олега Скрипки. Від чого він ніяковіє, від чого він тремтить? Чого він більш за все боїться? Острах Олега Скрипки. Коли 24 лютого падали ракети на Київ, і на всю Україну. І одна із перших ракет, виявляється, що вона була збита. Ми ж тоді не знали. І уламки ракети впали біля мене в Голосіївському районі, не так далеко. Було дуже страшно за себе, а більше, напевно, за родину, за дітей. Було дуже страшно. І потім вже за Україну, за світле майбутнє. Було дуже страшно. Я пропрацював свої страхи, тобто є методики роботи зі страхами. І ми всі живі люди, у нас є страхи, є страх смерті, є страх різні страхи. Я працюю зі своїми страхами. Чого більш за все боїться? Нічого. Нічого. Я зустрічаюся в медитаціях зі своїми страхами, я їх опрацьовую. І страх смерті також. У мене все. Дякую.